Хто такий Тарас Григорович Шевченко, у третій школі Тернополя знають навіть найменші учні. Першокласники не тільки читають поезію Кобзаря, а й вивчили його біографію. Я знаю про Шевченка, що він написав дуже багато різних творів і віршів. Я знаю, що Шевченко був кріпаком. А що означає кріпак? Невільна людина. Він дуже талановитий і він вміє малювати лише одним олівчиком. Шевченко, мама померла, коли йому було 9 років. Він поет і написав дуже багато віршів. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Чому Шевченка згадують і 200 років з дня його народження, учнів 4 А не дивує. Діти кажуть, з поезією Тараса Григоровича знайомі і визнають, що його творчість геніальна. Ця людина визначена тим, що це дуже відомий поет, він дуже поважний. Я читав його вірші. Моя думка, що вони такі дуже цікаві. У нього, напевно, така пристрасть була до цього. У нього була дуже велика пристрасть для цього, я думаю. Тому, завдяки тому він не став поетом. Щоб так писати, так гарно вірші, треба дуже любити природу. Його вірші дуже легко вчити. Не так, як Івана Франка, а в нього дуже вони з рифмою підходять. І мені дуже подобається поема «Причина». Мудре слово Тараса у наших дитячих серцях. Таке свято, приурочене до 200-ліття з дня народження Шевченка, підготували учні третьої школи. Але не лише кобзареве слово лунало зі сцени. Патріотичні пісні, вірші, Шевченкове свято було пронизане сучасними подіями в Україні, шаною і повагою до героїв Небесної Сотні. Вчителі кажуть, патріотичне виховання дітей виходить сьогодні на перше місце. Життя і творчість Тараса Григоровича, приклад героїв Майдану, найкращий зірець для навчання. Перед нами, вчителями, зараз дуже важливе завдання – виховати справжніх патріотів. Якби всі діти України були виховані в патріотичних почуттях, напевно, не було б такої ситуації, яку ми зараз маємо в Україні. Я тішуся, що виросло за роки незалежності справжнє покоління патріотів. І ми готуємо патріотів для нашої рідної країни.